Розкажіть, будь ласка, є світло чи немає? Вдалося відновити? Є і немає. І це вже має бути у нас сприйняття на сьогоднішній день, виходячи із реалій, в яких ми живемо. Повідомлення Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба зробив відразу після того, як країна-терорист фактично в черговий раз обстріляла нашу цивільну і критичну інфраструктуру. Ми відразу відчули перебої із електроенергією, і це маємо сприймати як споживачі з розумінням, тому що ДТЕК фактично відразу вимикає всі лінії електропередач, коли йде обстріл. Але станом на сьогоднішній день, з повідомлення оператора, тобто ДТЕКу, в мережі є та мінімальна критична кількість мегаватт для того, щоб забезпечувати і балансувати саму систему в цей час. Через що тут не може мови йти бути зараз про графіки, йдуть відповідно такі аварійні відключення. Але в основному намагається ДТЕК, виходячи із розуміння того, що критичну соціальну інфраструктуру в першу чергу потрібно утримувати, то вони намагаються забезпечити. Ми з свого боку на дизель-генераторах забезпечуємо роботу котелень, каналізаційно-насосних станцій, систем водозабезпечення для того, щоб подати мешканцям теплоносій і споживачам подати воду. Ага, розуміємо. Скажіть, будь ласка, так, воду, бо теж бачу в вашому телеграм-каналі міської влади вашої про те, що з водою теж питання і доводиться робити саме підвоз води, яка частина Бучі наразі має воду у себе в кранах безпосередньо. Якщо ми говоримо за Бучу, два мікрорайони міста Бучі мали перебої. Це Складовицька і Тарасівська, а також селище Ворзель, Ворзельський старостат, там де автономне водопостачання, автономне живлення. Наразі встановлюються генератори, налагоджується система вже роботи на цих дизель-генераторах, через що, я думаю, ми критичну інфраструктуру втримаємо, ну, як і планували, належним чином. Питання ще до зв'язку, адже знаю, що якраз от Київщина, ця частина і ця сторона Буча, Ірпінь, Гостомель має ще після того, як російські окупанти відійшли, все одно проблеми зі зв'язком, дуже часто важко зв'язатися, чи вдалося якось відновити це, щоб був саме телефонний зв'язок? Ви дійсно маєте рацію, і ми відчуваємо постійний дискомфорт через відсутність належного зв'язку. Навіть сьогодні підключення теж потрібно було локаційно вишукувати місце для того, щоб увімкнутися. Але Укртелеком і відповідно оператори працюють. Ми з свого боку дали 4 дизель-генератори, забезпечуємо паливо на підсилення роботи самих трансляційних вишок. Але без основного сигналу, який йде з Києва через Ірпінь, досить складно забезпечити якісний зв'язок. Замовили старлінги, чекаємо. Думаю, теж в цьому питанні пункти незламності будуть мати належну кількість, а їх у нас 26 пунктів незламності. До речі, користуючись нагодою, я думаю, що бучанці дивляться, ми встановили по місту в кожному мікрорайоні такі пластикові намети для того, щоб встановити там буржуйки в разі критичної ситуації. Вийти і на голову, на шию не капало, то багато хто путає, каже, ой, встановили в мене в дворі пункт незламності. Тож, люди, розуміємо, де пункти незламності, а де для зручності, комфорту встановлені, виходячи із потреби. Готуємося до гіршого, дай Боже, щоб воно нам не пригодилося, але принаймні маємо це усвідомлювати. Це наша необхідність наразі, дійсно, прораховувати усі найстрашніші варіанти, які можуть бути. Щодо опалення ще у місті, знаємо, що там у багатьох своє автономне опалення, чи воно працює, чи не працює, яка ситуація? Там, де централізоване опалення, теплоносій виробляється із мікрорайонних котелень. Тут, звичайно, можливо, з певними технічними якимись речами перебої можуть бути, але ми забезпечуємо. Найбільш критична ситуація там, де громадяни, забудовники в свій час будували і реалізовували проекти із автономним поквартирним опаленням. Ми самі усвідомлюємо, що в кожній квартирі дизель-генератор не поставиш, а на такий будинок це
майже мігавати потрібно електроенергії, там реально в цих умовах. Ось тут є завдання, є питання, яке потрібно знаходити технічне рішення. Щодо централізованих, я думаю, що ми цю ситуацію втримуємо разом з обласною військовою адміністрацією, і громадяни будуть отримувати як теплоносій, як газ до своїх помешкань, так і воду, і каналізацію. Наразі ситуація така. І дуже важливо, ви запалили все одно ялинку на День Святого Миколая, зробили її красивою. Розкажіть про неї, взагалі, яка реакція бучан, наскільки важливо її було встановити саме цього року? Ми довго на цю тему дискутували із громадянами, з бучанцями, жителями нашої громади, проводили відповідне обговорення і врешті-решт, виходячи з розуміння того, що це певний символізм, а особливо з позиції і підтримки наших Збройних сил, тому що проводимо певні акційні, заохочувальні речі до збору коштів на підтримку наших Збройних сил, вирішили її встановити. Вона працює на альтернативному джерелі живлення, мало споживає, поруч з нею знаходиться якраз пункт незламності, через що ми документували таким чином, що працює і одне, і друге. Але я не думаю, що ми будемо щоденно мати ось таку картинку, тому що в тебе в дизель-генераторах трошки інші, і для інших потреб ми їх придбали. Але періодично будемо вмикати для того, щоб вона радувала нас і дратувала росіян. Ось це дуже важливо. Знаєте, це як в цій фразі посміхайтеся, це усіх нервує. Оце якраз зараз ще такий підхід українців нервувати росіян. Вони хочуть нас залякати. А ми їм кажемо: Дзузьки, дякую, що доєдналися. Анатолій Федорук, міський голова Бучі.